У них потери были огромные, по пехоте тоже хорошо отработали, в блиндаж попали, в БМП попали. Работаем. У нас просто мало патронов, скажем так, поэтому мы не можем стрелять так, как они, как с автомата. Мы работаем четко. Це МСА Б, її дистанція саме більше 24 кілометри, ну, менше 5500. І вражаємо цілі на різні дистанції. Ну, працюємо в основному з радянськими снарядами. Ну, попадаються і іноземні, так що, ну, що в нас не вистачає на все, на таку кількість фронту. Наше діло почистити гарненько, щоб воно чистеньке туди полетіло в них. І отримати підтвердження ураження цілі, і все.